Конкурс «Пародия». Продолжаем. Юра, да. Сборная «Бездрика», твоя команда, представляй. Да. Здравствуйте еще раз. Привет, друзья. Здравствуйте. Все мы знаем, в Америке есть Голливуд. В Индии есть Болливуд. А в «Бездрику» есть майонезный завод. І так, величне століття Роксолана. Сцена на заводі цариці Валіде. Роксолана! Це правда, що ти вкрала 8 пачок майонезу? Ні! Та, сучка, прошу! Я бачила, як вона виносить їх під кофтою! Роксолана! Я маю вигнати тебе з заводу! Ні! Благаю! Я мати трьох ще ненароджених дітей! О, бригадир Сулеймане! Світло очей моїх! Прийди! Врятуй! Скажи, що той майонез був просрочений і списаний! Сцена 2 у кімнаті Роксолани. Ти должна мене вернуть! Приснилось! Вставай, крадійка! Як ти можеш спати? Майонезику, це ти? Як же я тебе люблю! Ти мене любиш, поки не почався пост. Та в піст я тебе теж люблю! Ти що? Це гріх, Роксолана, ми потрапимо в ад! Якщо це буде ад, то ми там будемо горіти в полум'ї любові. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Analyzing, try to figure out those lines up on your face. Місці? Да ще й з майонезом? Ні, майонезику, я прикрию тебе, ти вільний. А на цьому серія закінчилась. Болютки? Що? Надо дітей забрати з садика. Щолки. Бездрицький майонезний завод. Сценарій пише «Жизнь», а не якісь там турки.